У цивільному житті працював головним конструктором на підприємстві, нині – в окремій службі БПЛА Української добровольчої армії. Військовослужбовець та позивний конструктор розповідає, до підрозділу доєднався цьогоріч. Займається ремонтом та вдосконаленням дронів. Вони дуже важливі, адже дрон таку можливість робить, щоб туди не йти людині, щось там дивитися, виясняти якусь обстановку, а туди можна залітити, це також доволі дуже небезпечно, але тоді набагато менше людей при цьому йдуть на ризик. Конструктор розповідає, разом із побратимами зібрав ретранслятор. Каже, від ідеї до реалізації минуло 5 годин. Дозволяє значно покращити зв'язок між дроном та пультом. Піднімається на іншому дроні на висоту десь метрів 30, і тоді є змога, щоб була лінія горизонту між дроном та пультом, навіть щоб дрон знаходився нижче рівня оператора, там на 7-10 метрів. Так, бо зазвичай, коли працюємо з пульту, такої змоги нема, і коли дрон знаходиться на рівні нижче рівня оператора або на тому самому рівні, зникає зв'язок. 9 місяців тому вступив до лав добровольчої армії і військовослужбовець на позивний «Паладін». Навчатись роботі на спостережному дроні розпочав під час служби в штурмовій бригаді. 3 тижні тому доєднався до аеророзвідки. Тут навіть легше, чим там навчатися. Там це все тяжліше, тобі потрібно вибирати позицію. Найчастіше це дуже важко, тому що коли ти собираєшся на одну позицію вийти, щоб літати, там зібралися, все, ми виїжджаємо на операції, що той позиції вже немає. Або просто той сектор накривається. Працюють бійці аеророзвідки на спостережному дроні «Мавік». Обрали його через практичність та легкість у використанні, каже Паладін. Легко можна навчитися керувати. І навіть він устойчивий більше до реба. І якщо ти спіймав реб, то ти можеш повернути дрон в будь-який момент. Він більш устойчивий ще до вітру. Задача аеророзвідки – знайти, тобто контроль переднього краю, контроль тилу противника, ідентифікація цілі і, відповідно, коригування, наведення або самостійне знищення цих цілей. Якщо це якась специфічна ціль, або, наприклад, ціль, яку там сховали в приватному будинку, куди не можна нанести вогневе ураження артилерії, а треба там високоточно там нанести ураження відповідно там якомусь об'єкту, то можуть тоді вже бути використані наші технічні засоби. Зазвичай екіпаж, який виїжджає на бойове завдання, складається з пілота, штурмана, сапера та парамедика, каже командир Ашота Рутюнян. Вони під час роботи не сидять всі разом, тобто, наприклад, може бути парамет водієм, він може на машині від'їхати в сторону. Це робиться, щоб якщо, наприклад, прилетіло в екіпаж, ну, то була неушкоджена людина, яка надає допомогу. Ашота Рутюнян розповідає, має їхній підрозділ і свій позивний. Удачники від слова «удача». Це була в першу чергу про ту свободу, яку ми маємо в вибору діяльності, вибору тих постановки тих задач, які ми робимо. Ми дуже мотивовані на перемогу. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.